Поновилися бойові дії в районі Горлівки. Як вже було сказано раніше, бойовики використовують і важку артилерію. Напередодні дивом ніхто не загинув у містечку Артемове, обстріляному з мінометів та самохідних артустановок. Один із снарядів упав за кілька метрів від місцевої школи. Про все це з передової. Репортаж Тараса Корнієвка. Містечко Артемове поблизу Горлівки було обстріляне бойовиками в ніч проти середи. Один зі снарядів впав в кількох метрах від школи. На щастя, в той момент у будівлі учнів не було. Вибухова хвиля від снаряду вибила шибки, а осколки пробили цегляні стіни. Директор школи Валентина Трифонова каже, на момент вибуху заняття вже закінчились. Діти були вдома, а в приміщенні навчального закладу чергувала одна жінка. І волну її відбросила, але обійшлось просто невеликими увечами. На столі директора кілька десятків осколків, які зібрали діти, прибираючи розбиті вибухом кабінети. Якби снаряд упав під час уроків, жертв би не уникнули. Ні окон не залишилось, ні двері, потолки ізуродовані. Погибли всі діти там. У цій школі Артемового вчаться понад 200 дітей. Валентина Трифонова каже, заняття, попри постійні обстріли, можуть поновитися вже 5 травня. Та жінка бідкається, де взяти гроші на черговий ремонт приміщення. Адже школа потрапляє під обстріл не вперше. Раніше міна розбила котельню, нині слід заново склити вікна. Батьки учнів таких коштів не мають. Тому що шахти практично не працюють. Командир 17-го батальйону Олександр Щербина каже, бойовики обстрілюють Артемове зі сторони окупованої Горлівки. Хаотично гатили з мінометів та самохідних установок туди, де немає наших військових. Це не позиції воєнних, це не склади, це не бази воєнні, це просто мирний населений пункт. Люди, які живуть між окупованою Горлівкою та українським Дзержинськом, про режим тиші чують лише з новин. Самі досі ховаються у підвалах від щоденних обстрілів. У страшному сні не снилося, що таке з нами буде. На старості літ бігай з больними ногами в підвал бігай. Що це? Український прапор на териконі добре видно проросійським бойовикам. Командир блокпосту з позивним «Кот» каже, він як кістка в горлі для окупантів. Наші бійці встановили прапор попри смертельну небезпеку. Потрібно мати мужність, а головне – національну свідомість, значить, щоб встановлювати українські прапори, значить, на таких небезпечних позиціях. Із бойовим духом в українських армійців усе гаразд, тож готові зробити все, аби люди на вже звільнених від терористів територіях Донбасу спали спокійно. Із Донецької області Тарас Корнюк, Євген Задоя та Юрій Галушко, «Факти ICTV». Напередодні травневих свят Служба безпеки особливо активізувала свої операції щодо виявлення всіляких сепаратистських проявів насамперед у Харкові, Одесі, Дніпропетровську. Зусилля не виявилися марними. Скрізь знайшлися охочі дестабілізувати, роз'єднати, посіяти розбрат. Результати спецоперації далі у фактах. Напередодні свят у Службі безпеки – безпрецедентні за масштабами операції по усій країні. У столиці викрили інтернет-спільноту, яка пропагувала злочини проросійських бойовиків і намагалася схилити молодь до сепаратизму. Припинена робота осередку з пропагування «руського міра» і в Дніпропетровську. Спецслужби заблокували діяльність сепаратистської мережі у Дніпропетровську, яка координувалася організацією «Оплот» та російськими силовими структурами. Злочинці намагалися вербувати мешканців Дніпропетровська для участі у незаконних збройних формуваннях та диверсійної підготовки на окупованих територіях. Чи не наймасштабніші заходи у Харкові та Одесі. У Південній Пальмірі напруги додає річниця масової загибелі людей у будинку профспілок 2 травня. Власне, в Одесі СБУ виявила цілу низку сепаратистських осередків. Служба безпеки продовжує зривати плани шматування України. Зокрема, викрито і заблоковано масштабну сепаратистську діяльність, спрямовану на відокремлення від України Одеської області. Зірвано плани щодо створення проєктів так званих «Народна рада Бесарабії», «Бесарабська народна республіка», «Одеська народна республіка», «Порто-Франко». У столиці диверсанти теж планували заворушення. Проект мав назву «Марш білих хусточок». Акції за відставку президента і прем'єра були заплановані на 1 та 14 травня. Головного кур'єра провокації затримали на вокзалі. Цей план був отриманий кур'єром у Москві. Під час допиту кур'єра встановлено, що саме він є основним координатором зазначених акцій протесту, які безпосередньо фінансуються так званим офісом колишнього прем'єр-міністра України Миколи Азарова і екс-народних депутатів
Царьова, Олійника, які на даний час перебувають у Москві. У зоні АТО на блокпосту захопили 4 бойовиків, які планували низку акцій в районі Маріуполя. Серед них – 2 російських диверсантів. На допиті вони зізналися, надивившись телебачення, поїхали воювати в Україну. До переліку терористів, сепаратистів і диверсантів можуть потрапити і комуністи. СБУ відомо, що вони намагалися завербувати молодиків у спортклубах Львова, Києва, Чернігова та Вінниці для своїх травневих акцій із дестабілізації ситуації. Та марно. І ми віримо, сподіваємося і робимо все для того, щоб наступні свята у Одесі, в Харкові, в інших містах України пройшли спокійно і, головне, безпечно. Марина Петрова, Дмитро Климчук, Оксана Ткачова, Ірина Балик. Факти. ICTV.